Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас пліточки. У нас пройшло Євробачення, у нас роз'їхались Леон і Христина, у нас обирали нового холостяка, якого ми чекаємо восени, і багато всього іншого, а може це і все. Сьогодні я буду, знаєте, так просто говорити, там бубоніти на фоні, ви можете не дивитися, але я буду фарбуватися, я буду робити макіяж. Ну і сьогодні таке буде відео, що я вам буду говорити, бубоніти на фоні, ви можете не дивитися, але я буду фарбуватися, я буду робити макіяж, тому що я придбала собі нову палетку, яку я не покажу. І мені, ну якби я експериментую, мені цікаво ще робити якісь нові макіяжі для вас, тому що ви завжди пишете мені коментарі, мені приємно, і це надихає мене якби робити щось цікавіше, ніж ось таке просто обличчя. Що ж, друзі, пройшло Євробачення, наші Альона, Альона і Джері Хейл посіли третє заслужене місце. Хто пам'ятає, у своєму огляді я говорила, що точно я впевнена, що вони будуть у трійці, а якщо не в трійці, то в п'ятірці. І так вийшло, що по голосуванню суддів вони пройшли у п'ятірку, а по голосуванню глядачів уже, якщо все разом взяти, то вони прийшли у трійку. Я могла зробити ставки, і я б могла щось виграти, але я не роблю ставки. І загалом мені все сподобалось, знаєте, було трошки нуднувато дивитись після півфіналів вже сам фінал, тому що ти знаєш всі пісні, і деякі пісні ти дуже не любиш, але доводиться їх все одно дивитися, це іноді не так весело, як перші рази. Але, звичайно, сам фінал ми вже дивимося не задля того, щоб послухати пісеньки, а ми дивимося, щоб подивитись голосування, щоб подивитися, які країни, за кого, скільки балів віддадуть. Ну, тобто, знаєте, це таке вилазять кризки. Ну, звичайно, в основному всі сусіди дають своїм сусідам найкращі бали, і всі хочуть дружити зі своїми сусідами. Це нормальна поведінка сусідів, так? Коли сусід не такий, як у нас. Кончені. Але це не можна було не помітити, що, на мою думку, все-таки судді якось засудили наших Терез, того, що дуже іноді мало балів ставили. Але бачите, все одно результат маємо такий, як маємо, третє місце, Немо перемогли. Ми за нього раді, нам перемога потрібна не була, наша нам та перемога всралася, от третє місце, воно таке почесне, воно таке класне. Можна було і друге, але Хорватія, от мені також подобалась Хорватія, вони перемогли, все було класно. Але саме смішне, що там одного учасника Нідерланди, здається, його ж не допустили, боже, він там напав на якусь жінку, коротше, але про це Євробачення так і далі не хоче розповідати, такий скандал. Мені цікаво, чи розповідять, ну, чи буде якась офіційна версія цих подій, чи ні, поки не зрозуміло. Але, ну, якби всі говорять, що він напав на якусь жінку, як виявилось, це була дружина якогось чи продюсера, чи оператора, чи режисера, ну, когось зі знімального майданчика. Почали писати, боже, нащо він ту дружину привів, треба було їй вдома залишатись. А то ще якийсь агресор там почав на неї. Ну, коротше, фуй, він такий мерзенний. Він же ж там писав пісню про любов до Росії, бо що всі такі ще цей. Було неможливо не помітити, що дуже багато було Росії, знаєте, якихось росіян непонятних. Але якщо чесно, я не хочу це обговорювати, тому що, знаєте, вони ж спеціально приводять своїх, ну, якби своїх засланих казачків, щоб зробити, ну, щоб всі говорили про них. Навіть ненавиділи, навіть не були їм раді, але все одно, щоб вони там були, займали якесь місце і всі про них говорили. Фу, ми не будемо про них говорити. Ну і загалом все, Євробачення пройшло, я, якщо чесно, перегоріла. Уже особливо розбирати це не хочу. Але саме цікаве, що от сьогодні вийшла інформація, що ми у всесвітньому чарті, якомусь музичному, я не розбираюся в цих справах, але, коротше, ми на 23-му місці. І Джері Хейл там плакала, всім так було приємно, і зараз вона поїхала, здається, я не пам'ятаю, на якийсь фестиваль також виступати, а Альона повернулась додому, її там зустрічали батьки, коротше, це було так мило. Ну, звичайно, як завжди, от наше журі, оце суддівське, воно, як завжди, облажалось, не дало
ні Латвії, ні Литві, нічого. А вони нам подавали там 12 балів, 10 балів. Ну, коротше, дуже хорошо нам дали. Ми, як завжди, опозорились. Я пам'ятаю, в минулому році там навіть Зеленський вибачався перед поляками, що, типу, ми їм не дали ні одного бала. І чим це обернулось? Нічим хорошим. Не треба було перед ними вибачати, знаєте. От. Так їм і треба, і правильно, що ми їм ніякого балу не поставили, а тепер вони взагалі не прийшли. Ага, отак от. Ну, взагалі, якщо чесно, Боже, кому всралось те Євробачення? Інше діло, звісно, ми зараз чекаємо холостяка. Боже, там Терен буде холостяком. Я думаю, ви всі знаєте, хто такий Терен. Терен – це ветеран уже. І у нього є офігенний проєкт. Інклюзивний. Де він ходить з зірочками по містам України і перевіряє, наскільки там зручно їздити в інвалідному кріслі і наскільки там умови різні для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю. От, наскільки це все зручно, дуже класний проєкт. Я його репостила, рекомендувала, і всі його рекомендували, тому що він дійсно якісний. І його цікаво дивитись, тобто, не дивлячись на таку серйозну тему, він поданий дуже цікаво. Не нафталіно, ви знаєте, де як на лекції тобі там щось починає дуже нудно розповідати, і, звичайно, це ніхто не слухає. А це от, дійсно те, як на екскурсії по своєму місту приїхався, да, і важливі теми обговорив. Я думаю, там охочих дівчаток піти на цей кастинг буде багато, тому що він такий симпатичний, він зараз популярний, його звуть всі на інтерв'ю. І всі такі Терен. Ну і, звичайно, якби здобутків у обороні нашої країни у нього багато. Єдине, що, знаєте, я трошки переживаю, що без тебе або не нагнали надто багато пафосу, або щоб не почало це, знаєте ж, ну, як зазвичай з холостяками, вони приходять туди принцями такими. О, ідеальний чоловік, і всі там дівчата на них вішаються, а потім виявляється, що вони якісь тюбіки непонятні, і всіх починають ненавидіти. Ну, коротше, було б непогано, щоб, знаєте, щоб він не втратив оцей своє ідеальне амплуа таке, рицаря в цих обладунках, знаєте, такого романтичний образ такий. Хоча він взагалі, ну, якщо чесно, я дивилася його інтерв'ю з Єврусиніною, там, ну, дуже мало романтики. Ну, він такий, знаєте, непростий він такий хлопчик, чоловік. От, буде цікаво, звичайно, дивитись того, що, ну, він, знаєте, він не скучний. Тобто це буде цікавий сезон, але, ну, щоб не було такого, що без тебе все-таки спортили йому образ. Бо вони можуть, якщо чесно. Ми вже це не раз бачили. Пам'ятаємо Сашка, що взагалі з собою зробив Сашка, у що він перетворився. Що перетворився кожний холостяк, там потім ми дізнавалися, які вони погані, жахливі люди. От, як вони жахливо ведуть себе з жінками. А коли один чоловік і навколо багато жінок, то, ну, ми його все одно будемо, знаєте, якось негативне відношення буде до нього, того, що, ну, складно йому буде тримати себе вічливо, знаєте, щоб не дозволяти собі трошки більше. Але, звичайно, холостяк я дуже сильно чекаю. Я буду робити огляди, це точно. Я і минулий сезон робила огляди. І це було дуже цікаво. У мене тоді було дуже мало підписників. І буквально пару тисяч чоловік там дивились цей огляд холостяка. І мені здавалось, ну що це просто все, популярність іде. Ну, якщо чесно, на холостяка я дуже мало підписників зібрала. Це вже було трошки пізніше. І тоді у нас були блекаути.
І я робила, типу, як подкаст, щоб не використовувати світло, економити. От так, що хто не бачив мої огляди, хто не слухав, можете послухати того, що я пам'ятаю, що писали коментарі, що вони були смішні. Я оцінити це не можу, але були такі коментарі. А, і що важливо, що це виставив вже Гріша Рішетник, тобто він буде, так і буде він ведучим холостяка. Тобто традиції наші все. Гриша з нами. Хоча казали, були такі плітки, що вже Гриша задовбався. З однієї сторони холостяк приносив йому гроші, а з іншої сторони він уже ненавидів цих всіх жінок, і він уже, ну, просто задовбався. Так що все, друзі. Чекаємо холостяка, обов'язково буду робити на нього огляди. І якщо ми вже говоримо про мій контент, то я вам зараз розкажу трошки, що... Знаєте, не той пензлик взяла. Коли у мене почало щось виходити на Ютубі, я зрозуміла, що треба знімати, по-перше. Зараз це може бути вам доволі корисна інформація. По-перше, треба знімати те, що подобається вам, як глядачам. Третя категорія відео – треба знімати те, що любить Ютуб. Тобто якісь актуальні події, щоб входити в оці, скажіть мені, алгоритми, щоб він тебе пробивав. І третя, не менш важлива категорія – це те, що подобається особисто тобі, не дивлячись на Ютуб і не дивлячись на глядачів. Це дуже важливо робити, тому що ти можеш вигоріти дуже легко, тому обов'язково треба робити, проявляти оцей свій творчий потенціал, тому що в основному на Ютуб ми приходимо, ми люди творчі, да? У нас все одно є ось ця творча енергія того, що коли ми починаємо це вести, ми ж робимо це на власній ініціативі, коли ще монетизації немає, глядачів немає. І тебе рухає ось ця свобода дій, ось ця творча енергія. І коли підписники ростуть, треба продовжувати її підживлювати, якби, і реалізовувати цей ресурс. І от зараз, боже, що я наробила? І от зараз я трошки, знаєте, бачите, ефективно працювала. Тиждень я викладала дуже часто відео на цьому Євробаченні. І зараз я візьму тиждень, буду займатися якраз відео, буду займатися школою жриць, якою мені подобається займатися. От, буду писати цей сценарій, мені дуже подобається це робити, воно мене надихає. А потім я буду займатися ще спонсорським відео про мою геніальну подругу. Так що, так, да, буде такий, знаєте, душевний контент, який мене надихає. Так що чекайте, друзі, чекайте. Все буде, буде все цікавенько. Ідей повно, енергії повно, часу вистачає, так що все буде. І давайте обговоримо саме цікавеньке, що сталося взагалі. Коротше, заходжу в Інстаграм і бачу, що Христина пише, що вони роз'їжджаються з Леоном. Друзі, а тепер для тих, хто не знає, хто така Христина і Леон. Леон 13, ви його могли бачити на моєму каналі не раз, він тут був. І він, пам'ятаєте, він ще був у кліпі Анічки Трінчер. Взагалі він Серьожа. Ну, мало хто знає, але його звуть Серьожа, він не Леон. Але будемо якби тримати у голові те, що він Леон 13. І він був Ванічки Трінчер в кліпі, і він сквіртолог. І коротше, колись це така пара блогерів, і він оце сквіртолог, і він виїжджає до дівчаток, типу іноді на тройнички, і ну, він як ескортниця. От, він їздить як ескортник до дівчат, і він там масажує їх, і іноді з продовженнями. Якби Христина, його жінка, вони вже одружені. Вона про це знає, її це влаштовує. І вона розповідала, що у них, ну, просто любов страшна, у них ідеальні стосунки. І ми вже навіть почали в це вірити, знаєте?
як би це дивно не звучало, відкриває Інстаграм, і я бачу, що вона пише, що він від неї з'їжджає. Там таке несеться страшне. Вона плаче, він плаче. При тому, що саме дивне, не вона, якби, знаєте, так би можна було подумати, що вона вже не може це терпіти. І от вона вигнала його, але ні, вона написала, він зібрав речі і поїхав від мене. І там цілий день несеться, боже, друзі, я цілий день в цьому інстаграмі перевіряю їх сторіс, як вони виходять. І дивлю, звичайно, ну, що там вони виставляють, що вони пишуть про одне одного, і коротше. Леон 13 оцей написав, що от це у них проблема, це в стосунках, із-за якої вони роз'їхались. Вона була 8 років. Христина в свою чергу пише, що вона хоче, щоб у Леона все вийшло, але при цьому вони люблять одне одного. Леон пише, що вони говорили про це 1.5 години. І він обіцяв, що він якби все розкаже в сторісі, коли він буде готовий. І всі чекають, але при цьому вони не розповіли, що вони розстались, просто, що вони роз'їхались. Там ще така ситуація, що вони жили, ну, з війною у Христини, батьки з Нікополя. І вони якби переїхали до них, щоб бути у більшій безпеці. Тобто вони жили з батьками Христини. І ще є така теорія, що, типу, вже Леон задовбався жити з батьками Христини, що вони посралися з-за цього. Ще потім, коротше, Христина виставила, що вона повинна роботати за Rolex. Можливо, вони посралися за грошей за Rolex-а. Там багато, багато теорій, чому вони не можуть якби більше бути разом. От ми слідкуємо за цим всім. І чого ми так здивувались? Того, що дивіться, раніше Христина казала, що вона не хоче дітей, а Леон 13 хоче. І він там, типу, такий, у нього вже є дитина, але він хотів від Христини. А вона така, ні, я child-free, я не хочу дітей. А потім вона вставляє тату, у неї тату, коротше, число народження її. Леон 13, це, типу, Сережа. І там повинно було, вона написала, коротше, що там повинно було бути дорівнює і дати народження дитини, якої ще нема. Боже, це вообще. І всі такі, Христина, як так? Ти ж не хотіла дітей? А виявляється, вона хотіла дітей, може вони посралися, коротше, і за дітей ще. Коротше, друзі, макіяж може вийшов на душу, але я ще експериментую, знаєте, експериментую. Ну, коротше, стосовно Христини і Леона. Хто не знає, до цього вони були на коханні, на виживанні. І чому вони така цікава пара? Тому що весь цей час, на протязі 8 років, вони там, у цьому проєкті, у них був постійно конфлікт, що, типу, от Леон, він Христині зраджував, і у нього така професія, її це хвилює. Якби і ходять такі чутки, якби розповідають люди, які знають, що все-таки не так у них все ідеально, і у них є конфлікти. Стосовно професії Леона, їй це не подобається, але Христина розповідає, що от і батькам їй подобається, і Леону це подобається, і їй це подобається, всі раді, що Леон от такий цікавий, незвичайний чоловік, який от з такою нестандартною професією. І у цьому проєкті «Кохання на виживання» якраз і йде ось історія, що Христина його дуже ревнує, вона з ним нещасна, і до цього у неї були аб'юзивні стосунки. А в реальності, якби Христина розповідає, що то був сценарій, що такого не було, і що Леон якраз допоміг їй врятуватися, вилікувати свої травми після пережитого.
І до цього, що типу, от у Христини не було тяги до чоловіків, а він їй показав, відкрив ось цей новий світ оргазмів і якби пригоди, задоволені. У них тренічки до того, що крім професії Леона, що у нього от є свої власні клієнтки, у них ще тренічки з Христиною, тому що вона бісексуальна. І там якраз на цьому проєкті було випробування, яке Леон не пройшов, він там зрадив Христину і вона типу плакала. А в реальності Христина розповідає, що то було таке завдання і такого не було. Ще до того, що у Христини було велике неприйняття себе, вона собі не подобалась. І вона з того моменту, як вийшла «Кохання на виживання», зробила собі вже губи. Вона зробила багато косметичних всяких процедур, тобто вона пробувала все, що можна, тільки будь-які приколи, там оці плазмаліфтинги, коли кров звідкись викачують, а потім її вкачують в обличчя. І вона зробила собі груди, потім вона схудла, і вона постійно, у неї було якесь РХП, ну тобто, знаєте, там у Христини дуже багато проблем. А ще цікаві стосунки у неї з мамою, з її батьками, тобто виявилось, ну, я чогось думала, що вони жили тільки з її мамою, а потім виявилося, що там і тато є. Але коли вона в сторіс от показувала щось було про те, з ким вони живуть, то там тільки фігурувала мама. А потім от тільки вона недавно виставила, що вона сидить, що вона їсть татів суп. І виявилось, що там є не тільки мама і тато, і вони живуть із татом. Ну і там дуже цікаві такі стосунки, тому що Христина, якби мама, вона, за словами Христини, любить Леона більше, ніж її. Тобто вони там обожують Леона і постійно жаліють Леона, що як він терпить Христину. А знаєте, коли твої батьки от кажуть, яка ти от така гидомерна, неможливо тебе терпіти, тільки отакий от, як Леон може тебе витерпіти, це... Ну, така собі історія. Звичайно, самоцінності тобі це не додає. Ну і Христина намагається постійно, от вона дарує матері якісь там дорогущі, абсолютно ненормальні подарунки. Вона там її водить на всі процедури, по магазинам і так далі. А при цьому мама, от така мама у неї королева така, несміяна, яку неможливо задовільнити. Яка ж, от коли вона похвалить Христину, то це досягнення. Але поки ми не бачили, щоб вона особливо хвалила Христину. Але Христина от намагається от досягти, завоювати, отримати, купити ось цю материнську любов. Якби от коли вона досягне цього, можливо, вона буде щасливою, тоді вона прийме себе. А так зараз, як виявилось, Христина цього не знала у неї. Весь час на протязі, я не знаю, у неї якась затяжна депресія, про яку вона не знала, і зараз вона про неї дізналася, вона п'є антидепресанти, і вона ходила весь час один раз до психолога, а зараз після того, як вони роз'їхали з Леоном, вона вирішила ходити більше, ніж один раз в тиждень до психолога, ходити, наприклад, 2-3. Як кажуть, що, можливо, от у неї були такі залежні стосунки, і зараз вона входить, ось продовжує будувати залежні стосунки вже з психологом, тому що все-таки 3 рази на тиждень психолога – це, ну, як кажуть, багатовато, багато, тому що все ж таки є своє життя, робота і так далі. І витрачати, да, 3 сеанси, ну, це дійсно багато плюс емоційно, дуже багато, тому що робота з психологом, вона буває емоційно виснажлива, коли ти дійсно щось пропрацьовуєш, як у випадку з Христиною. І це емоційно забирає з тебе багато ресурсу, якого от з урахуванням депресії і антидепресантів і так, ну, мало. Будемо казати чесно. Хоча всі так помітили, боже, Христина прям буяє, вона, знаєте, волосся гарне, ну, тобто вона там росте, у жінок у них як? У них одразу все, все на обличчі, на волосся, у них одразу гірше волосся стає, да. А у Христини з волоссям все в порядку. Ну, хоча вона і їсть дуже добре, там всякі, знаєте, жири, угліводи, вона все так міряє, у неї з цим проблем нема.
як вона каже, в неї РХП в ремісії. Ну і загалом я бачу, як вона харчується. Харчується вона дійсно адекватно. Там і порція хороша, і немає такого, знаєте, фанатичного рахування калорій. Але часто ми бачили і такі історії, що вони сварились. Вони показували частину цю своїх стосунків, що от вони посварились, там вона писала, могла писати, Леон відмовився зі мною там щось робити, він мене кинув, я поїхала одна. Леон там іще щось кудись поїхав, кудись пішов, ну тобто, знаєте, Леон дуже такий імпульсивний, як я зрозуміла, в своїх стосунках був, і він міг отак її просто кинути, щось там їй сказати, щось там на неї не кричати. Хоча, як вона розказує, що типу, от Леон давав їй стільки любові. Але як ми бачимо з мамою, да, яка там форма любові, ми не кажемо, що там вона якось недолюблена чи щось. Просто ось ця форма любові, вона може не завжди співпадати з тим, що ти потребуєш. Іноді людина потребує, щоб її любили одним чином, а її проявляють любов якимось іншим, і це не заповнює певні потреби. І це також буває, це також, ну, зазвичай нічого в цьому не зробиш, хто як вміє, так і любить. Звичайно, можна вчитись любити, там, проявляти любов, бути уважним до свого партнера і робити те, що він просить, але все одно, зазвичай, людина там може запрацюватися, як забути, і вона повернеться до ось цього свого напрацьованого, те, що він уже навчився, як він звик. І так далі. Тобто часто от партнери можуть сваритися, наприклад, між собою, що партнер наче робить багато, але він робить те, що він вважає потрібне на свою думку, на свій погляд, а його партнеру треба зовсім інше. Він потребує зовсім іншого, і ось те, що робить, наприклад, її чоловік, вона може не цінити. А йому здається, що він робить дуже багато, а вона не просить цього. Їй треба зовсім інше. Коротше, знаєте, що я зараз зайшла в Інстаграм, Христина там виставляє фото, точніше відео зі свого магазину, і вона називає цей магазин своєю дитиною. А до цього вона писала про тату, про свою дитину. І, можливо, все-таки вони розстались. А, і там ще, знаєте, що до цього було, що вони ходили на бебі-шавер. Христина там дуже плакала від того, коли вони дізналися, що там буде якась певна дитина. І вона плакала, і Леон там, типу, Христина, іди сюди. Ну, коротше, знаєте, він дуже тиснув мене в цьому плані, і вона там дуже історично прям розплакалась. І зараз ось такі пости про дітей, мені здається, що, можливо, дитина це була одна із тем, чого вони могли посваритись. Коротше, що там у них, будемо слідкувати далі, поки нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, тому що, ну, знаєте, чому ми можемо це обговорювати? З однієї сторони, там якісь це особисті стосунки людей, да? Ну, в них виносять, і, наприклад, вони ж спеціально тягнуть ось цю інтригу. Це дуже цікаво, як от у цих інфлюенсерів, у лайфстайл-блогерів, у них трошки стирається ось ця межа між особистим і тим, з чого ти можеш мати прихід аудиторії, приріст там алгоритмів якоїсь інстасторіс, і ти все одно це використовуєш, щоб, наприклад, вони посварилися, і вони між собою, навіть розставшись, вже вирішують, а як ми будемо це подавати в соцмережах, а скільки вихлопу звідси буде. А чи будемо, ну, коли ми розкажемо справжню причину, як довго ми будемо тягнути це, і вони там плюс-мінус, я дивлюсь, вони виставляють сторіс в один час. Тобто вони розуміють, що одночасно люди будуть перевіряти їх сторіс, що там виклав він, що виклала вона. І вони це викладають в один час. І я розумію, що зараз дійсно не тільки я це перевіряю, у них дуже ростуть усі алгоритми того, як вони виставляють сторіс, а з іншого сторони, ну, все-таки це ваше життя, це 8 років вашого життя, і вони вирішують їх просто передавати, коли все знімається на камеру, все виставляється, і це стає уже надбанням публічним і належить не тільки вам, а всім людям, і ми всі вправі виходить, що обговорювати це. Тому що, звичайно, це все робиться на публіку. І
Да, на цьому заробляються гроші на особистісних стражданнях, на походах до психолога, на походах до психотерапевтів. Але маємо те, що маємо, спостерігаємо, будемо далі спостерігати, чим це все закінчиться, чи будуть справжні причини такого розриву, чи будуть вони потім ходити на інтерв'ю і розповідати про це, як це робила, наприклад, Аня Трінчер. До речі, Аня Трінчер скоро випускає нове шоу з подружками, з дівчатами, де вони вчетирьох, наче це така ілюзія на секс і місто, де вони будуть говорити, як Аня Трінчер обіцяє, про секс і пісюни. Там багато буде розмов про пісюни, зазвичай, як я вже знаєте, у мене досвід, великий досвід перегляду шоу на Ютубі різного характеру, в основному, звичайно, це такі лайфстайл-проекти, і я помічаю, що ось такі шоу з сексуальною тематикою, вони довго не живуть. Вони дуже швидко себе вичерпують, вони перестають бути цікавими, тому що скільки можна говорити, давайте об'єктивно, про пісюни і їх положення. Не так довго, звичайно. Поговорив ти про всі види взаємодії, там, туди сходив, а потім ви сидите, і, наприклад, як на шоу Іли, де вона також збирається з дівчатами, ми його також оглядали на цьому каналі, і вони сидять уже просто, це, я не знаю, скільки там випусків, вже 15 випусків, а вони сидять і розмовляють про колишніх. Мій колишній то, мій колишній сьо, але при цьому їм там по 20 чимось років. І скільки у них тих може бути колишніх? Два, три, п'ять, у кого як, там, знаєте, хто скільки зміг, хто скільки встиг, у кого який досвід. І вже ми чули і про першого колишнього, і про другого колишнього. І вже про те поговорили, і вже це нудно, це дивитись неможливо, і взагалі, коли уже дорослі жінки і сидять 15 випусків, говорять про чоловіків, які їх образили, які були не такі хороші, щоб вони продовжили з ними стосунки, і які засмутили їх якось, вони продовжують про них говорити, і краю цьому кінця нема. І мені здається, що що це не дуже сучасно, тому що у дорослих все-таки жінок і дівчат, молодих дівчат. Вже якось, все життя не крутиться довкола прутня. Як ми пам'ятаємо, черепашка у пошуках ресурсів, моє найкраще відео на цьому Ютубі. А ми прийшли до висновку, що все ж таки, чоловік – це не Бог, і весь світ не крутиться довкола прутня, подарованого йому самим дьяволом, це як база, звичайно. Багато всього у світі цікавого – книжки, мистецтво, культура, там кіно, якісь модні новинки, те, як зробити манікюр, як нафарбуватися, який кращий крем під очі. Також політична обстановка. Да? Звичайно, ми не хочемо у розважальних шоу говорити про всі речі, але можна ж там поговорити про ноготочки. Я от люблю, наприклад, дивитись, як дівчата ходять по магазинам. Обожнюю. Я дивлюся Ліна Ша і забула іншу дівчину. Я їх двох дивлюся. Вони ходять по цим супермаркетам. Як їх? Масмаркетам, там, мідл-маркетах. І міряють оці всякі Зари, Боже. І мені так подобається дивитися, як вона одягається і чмириться все. Фу, яка гамняна спідниця. І мене так розслабляє, знаєте. І там взагалі немає розмов про чоловіків, Боже. Наші стільки розмовляють про них? Вони такі примітивні і передбачувані. Мені здається, що все. Про них дуже швидко все можна узнати, потім все полювати це. І оце зараз, пішла хвиля з однієї сторони, я схвалюю.
жіноче сестринство. Зараз жінки типу об'єднуються і доводять всьому патріархальному світу, що жіноча дружба існує, що ми можемо дружити, і ми не заздримо одна одній, ми радіємо одна одна, ну, за одну, і це правда, і це класно, і так далі. Але при цьому ці дівчата, вони збираються, і вони все одно продовжують обслуговувати цей патріархат, говорячи про їх пісюни, без одягу. Ну, тобто, розумієте, вони ж одягаються, якби, для чоловіків. Тут така грань, розумієте, я не ханжа у цьому плані. Я знаю, що жінка може фарбуватися для себе, я знаю, що жінка може одягатися для себе гарно і сексуально, і розвратно, і так далі, і так далі, і так далі. Але є ось ця розвратність для себе, там якась сексуалізація себе і так далі для настрою. А є, коли, очевидно, ви намагаєтесь задовільняти і підпадати під оці патріархальні стандарти, щоб дійсно подобатись чоловікам, щоб вони бачили, що вони втратили. Знаєте, ну, коли вони типу говорять про це колишніх, і при цьому вони виглядають так і підморгують їм, типу, дивися, ти втратив. Ти втратив цю кошечку. Ну, таке, знаєте, ви розумієте, про що я. Ще було у мене розчарування на днях. Коротше, я дуже любила гурт Шмальгаузен. Я продовжую, якщо чесно, їх любити. Але недавно, нещодавно, я подивилась інтерв'ю, яке вийшло... Боже, я не пам'ятаю. А, у якихось стендаперів, коротше. Один з учасників Шмальгаузена прийшов до стендаперів на подкаст. Підпільний подкаст, здається, називається. Вони там розмовляли. Боже. Я так розчарувалася, якщо чесно, тому що ну, він такий типу зверхній. Не те, що зверхній, а він такий... Ну, знаєте, прям нарцис. У нього і сніданочок, знаєте, він там і на гвіздках стоїть. Ну, типова гуриня, знаєте, чоловіча типова гуриня. І з однієї сторони, я думаю, боже, оцей смайлик на гаточки, знаєте, я думаю, боже, яке лакшері. Він там щось, яєчко пашотик, там оце от все. З іншої сторони, я думаю, боже, як він себе любить. Ну, а мені здається, що він просто... У любові до себе немає нічого поганого, але це така любов, коли він, мені здається, просто зранку встає, як американський психопат, просто до зеркала підходить і отак починає цілувати свої руки. Ну, коротше, я не знаю, там ну, стільки такої енергії якоїсь неправильної. Не те, що неправильне, знаєте, поняття неправильності і правильності – це таке собі. Немає такого поняття, що правильно, що неправильно, але... Ну, там щось таке просто розширене. Що навіть я так не розширювалась в цьому житті. Ну, коротше, не знаю, подивіться цей подкаст. Я дуже повеселилась, коли я його дивилась, але я і... Знаєте, хотілося якоїсь більше глибини. От коли ти дивишся на оцих хлопчиків, які творять просто магію, у них там таке театральне мистецтво, і вони це все придумують, і це так роблять професійно, і ти такий... Вау, вони, мабуть, такі цікаві, такі глибокі. Ну, там є якась філософія. А там філософія стояння на гвіздках. Яєчка пашот, понімаєте? І коротше, я багато чула від дівчат. Від навіть ну, публічних всяких дівчат, які також крутяться у цій медійній сфері. Які оці чоловіки, вони розповідають, що Боже, упаси мене Бог просто зустрічатись з якимось артистом, з якимось актором чи якимось співаком. І я зрозуміла, про що це. Того, що ну, там просто така сама дроч якась, ну, не, ну прям, знаєте, за межею. І я зрозуміла, про що вони кажуть. Це просто кошмар. А потім вони дивуються, чого всі хочуть айтішників. Того, що це такі мальчики, знаєте, воно сяде, от куди його посадив, там воно і сидить, і не рухається, понімаєте? І нормальна людина, і не треба йому дзеркало, і не сидить він, і не треба йому яєчка пашот. Ну, коротше, таке. Так, друзі, що ж, отаке відео, така розговорчика, надіюсь, я вас там, я не знаю, повеселила, розслабила, отак подкастик такий у нас вийшов. От я піду готувати свою школу жриць, ми будемо розбирати, інтрига, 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 та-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 та.
Ольгу Фреймут етикет. Ми будемо вчитись етикету. Ми будемо справжніми дівами, ледями. І хлопчики будуть ставати, ну, просто етикетними такими ледями. Да. Ледями чоловічої статі, або небінарні персони, як Немо. Вони, ви можете бути леді, як леді одна, можете бути леді, як леді багато леді. От, бачите, як цікаво. І, да, будемо розбирати моя геніальна подруга. Це така, знаєте, жіноча біблія. Вау. Все, друзі. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, подобачку, підписатись на канал. І до зустрічі.